Згадала ті часи, коли ми їздили, давала концерти для бійців, також для бійців зону АТО. І мені тоді казали, що якось я в цьому всьому виглядаю, ну, не кошерно, да, таке класне слово. Нема в цьому шоу цієї краси, до якої звикли. А я просто відповідала, що прийдуть часи, коли ви не те, що молитися будете на цих бійців, ви будете пилинки з них здувати. І ці часи прийшли. І я буду дуже радіти, коли побачу, що після війни прийде мир в Україну, і всі артисти, які хочуть, мають бажання, вони дадуть багато концертів для цих бійців. Просто в знак подяки і своєї великої шани і поваги. Я в це вірю, і це так буде. Комунальні служби працюють. Всі в Києві, хто залишився, виконує свою роботу. Дякую вам за це. Люди, ви прекрасні. Ну, ось чергова повітряна тривога в Києві. Мушу йти в укриття. А вам хочу сказати, що маємо триматись. Маємо бути сильними. Бережіть себе, будь ласка. Всім моїм підписникам, наразі я в Києві. І відчуваю себе прекрасно. Ви знаєте, це такий випадок, коли знаходишся у себе вдома, навіть з повітряними сиренами, якимись вибухами постійно. Але тут моя сила, тут мій дім. Це по-перше. По-друге, я готуюся до Америки. Ми з артистами Каска Бенд, Альоша, іншими артистами будемо давати серію благодійних концертів, на яких збиратимемо кошти на підтримку України. І я дуже сподіваюся, що нам вдасться зібрати гарну велику суму, тому, будь ласка, всі, хто зараз в Америці, приходьте до нас на концерти, підтримайте Україну.